На території підприємства зараз перебуває близько 120 тварин. Тварин побільшало. Здебільшого це цуценята, які з'являються за рахунок безвідповідальності деяких людей, які їх просто викидають на вулиці. В цьому плані побільшало, а так загалом ситуація більш-менш стабільна. Їздимо, стерилізуємо, також ревакцинуємо від сказу тварин. Операції зі стерилізації роблять одночасно в різних приміщеннях. З котами працює одна фахівчиня, з собаками – дві. Сама стерилізація триває близько 12-15 хвилин, підготовка довше, сама стерилізація. І післяопераційний вихід собаки з наркозу – це приблизно 2 години повний вихід. Вже завтра вона буде повноцінно їсти та відпочивати у нас, буде просидить ще неділю, щоб ми були впевнені там в тому, що вона не має ніяких постопераційних проблем. Поки собака під наркозом, її чіпують та кріплять бірку. Також вколюють комплекс щеплень. Вакцинуємо від сказу, обробляємо від ектоендопаразитів, це блоки кліші, ферменти. За стіною стерилізує кішок лікарка Валентина. На операційному столі одна пацієнтка. В очікуванні ще 9. Для бездомних та безпородних домашніх кішок стерилізація безкоштовна. Стерилізація кішки, видаляється матка та яєчники повністю. Процедура триває до 20 хвилин. Цей заклад є лікувальним, а не притулком для тварин, наголошує Олександра Купінець. Тобто відловлені тварини тут перебувають на час стерилізації та інших процедур до повного одужання. Після, це в середньому 2 тижні, якщо їм не знаходять нових господарів, то відпускають в місце відлову. Нових господарів сьогодні знайшов ось цей песик. Да, спеціально приїхали по собачку, тому що в нас була овчарка 13 років, пропала вже. Ну, боліла вона вже, заболіла і пропала. І в нас буде тепер оця маленька собачка хороша. Олександра Купінець говорить, що з початку року на підприємстві простерилізували понад 1000 собак та 6 сотень кішок. Періодично співробітники підприємства влаштовують виїзні виставки прилаштування для собак і котів. За останні 3 місяці прилаштували 83 тварини. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.